Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Що варто знати вірянам про Вербно, Великдень та Радоницю, нам сьогодні розповість Ярослав Малерик, капелан та настоятель Свято-Духівського храму Православної церкви України. Вітаю вас з Благовіщенням. Дякую. З благими вістями до нас чи ні? Так. Так, це добре. Ви часто з нашими військовими допомагаєте їм. Де буваєте, що чуєте? Знаємо, що ви збираєте їм таку необхідну допомогу, як каски, так, якісь особливі, дороговартісні. Розкажіть трошечки про це, будь ласка. Добрий день, Тетяна. Добрий день, дорогі телеглядачі. Вітаю найперше всіх сьогодні зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Справді, це є блага вістка, яку ми можемо навіть самі, яка відкривши книгу Біблію, почитати там перші рядки від апостола Євангелиста Луки. Допомога кожного із священників нашої Православної Церкви України, в тому числі кожного громадянина України, це і добрий, свідомий поступок, все, що ми робимо задля того, щоб хлопцям допомагати, щоб вони відчували нашу підтримку. Вони роблять велику жертовність для того, щоб звільнити наші землі від ворога. Ми повинні бути поруч для того, щоб цей, як ми завжди говоримо, тил, він був завжди насторожі, і все, що хлопці просять, і я все звертаюся в храмі для того, щоб допомагати їм своєю, кажуть, працею, в першу чергу молитвою, ми як віруючі люди, а все, що ми можемо гуртуватися один біля одного і допомагати, ну це все є, воно виходить в кожної окремо, бо кожен має спілкування і своїми військовими. Але коли звертаються воїни, яких я, може, навіть і не раз, і не бачив, вони там їм хто через волонтерів подзвонили, написали. Ми стараємось ці всі речі, як кажуть, допомогти хлопцям з їхнім проханням по можливості. Звісно, бо ми розуміємо, коли якась мова стосується продуктів, це є одне. Засоби гігієни, це є одне. Коли стосується якісь мови, там, коли ми збирали там, на біноклі, тепловізори, навіть шини. І зараз те, що ви сказали, ми зараз по проханню одного із воїнів збираємо на 4 каски і навушники, це для одної з бригад артилеристів, то ми розуміємо самі, ви ж самі, друзі, всі бачите в інтернеті, які є ціни. Які ціни, тому, я кажу, це згуртувалися, я своїх парафіян, яка в інтернеті побачили, дякую, до речі, вам, що ви долучаєтесь. Ось, і ми це зараз зібрали суму там в районі 60 тисяч гривень для того, щоб зараз отримаємо і передамо нашим хлопцям. Те, що ми можемо. Супер, дякуємо вам за таку підтримку, бо дякую вона дуже необхідна. Так. Всім нам дякуємо. Традиційно в шосту неділю Великого посту за тиждень до Великодня відзначають Вербну неділю. Що варто знати про це вірянам? Ми повинні розподіляти завжди, в першу чергу, можливість у своєму святкуванні кожного свята церковного два таких напрямки. Це є духовне, ну і, звичайно, наші традиції. Духовне – це є кожен віруючий громадянин, ну, християнин, він повинен по можливості прийти в храм, відвідати храм, помолитися. Якщо цієї можливості немає, ніхто не забороняє вдома, навіть перед іконою, підняти свої очі до ікони, помолитися, чи стоячи, чи сидячи, як в залежності по стану здоров'я, чи навіть хто там лежачи, також хто не має можливості піднятися, помолитися. Це один з таких напрямків, хто прийшов в храм, приступити, я кажу, до молитви, приймати участь, посповідатись, попричащатися, це і духовний. А те, що ми маємо традиції, це ми завжди церквою складений був такий порядок, для того, що ми особливо вербну неділю прийдемо і ось будемо освячувати вербу. Верба, це ми знаємо по Біблії, знову таки, коли ми читаємо, що Христос за тиждень до свого воскресіння, він війшовши в Єрусалим, сівши на осля, і перед ним, коли він яка входив на осля, сидячи на ньому в Єрусалим, люди і діти стелили там одяги, стелили пальмове віття і говорили слова «Осана вишніх», «Благословен, хто йде в ім'я Господнє». Тобто це є, скажімо, з Біблії прообраз. А в церкві складена була і традиція, і порядок для того, щоб ми освячуємо вербу як прообраз цієї пальмового віття, освячуємо цю вербу для того, щоб приносити його додому. А верба собою символізує знамення перемоги. Це не просто там вербу посвятили, все додому принесли, десь там її вкинули. Завжди цю вербу вдома традиційно зберігали на підвіконні, кудись там, в серванті, на шафі, для того, щоб Господь оберігав домівку від всілякої нечисті, від всіляких там злих помислів, поганих людей, щоб дім завжди перебував під опікою Божою. Це є, скажімо, наше вірування. Те, що ми проходимо, але свято – це не тільки є подія, щоб, виходить, один одного привітати в інтернеті,
або одну картинку відправити N-ам кількість людей, сказати, там написавши готовий текст «Вітаю зі святом», і на цьому крапку, і спати цілий день вдома, і не відвідати. Ми є віруючі люди, ми в першу чергу повинні розуміти, що ми йдемо не до священика, а йдемо до Бога. Священик, він зустрічає кожну людину, як завжди говорить посередник між людьми і Богом. Є священик поставлений для того, щоб зустрічати, спілкуватися, разом молитися, бо ми гуртуємо, священик є прообраз Христа. Бо Христос, він є присутній завжди в молитві, в таїнствах, літургії, в таїнствах Євхаристії, коли священик звершує богослужіння і просфора, і вино, читаючи молитву, воно перетворюється на тіло і кров Господню. Тому ми повинні в святах завжди бути гуртуватися молитвою. Нам і не тільки, як сьогодні, от в час війни треба гуртуватися, ми завжди повинні до цього йти самі, як дорослі, дітей навчати, щоб вони в якійсь мірі продовжили, коли ми не будемо мати змоги цього зробити, щоб діти, підростаючи, вони за нас помолилися, вони за нас прийшли, поставили чи в храм свічку, чи просто постояли перед іконою. Та як ми ще були маленькими, я сам з Західної України, ми завжди, мама навчала, навіть стоячи на колінах там перед своїм ліжком, ікона на стіні висить, ми завжди, як діти маленькі, стояли, пам'ятаю, ручки складали, мама вчила, і молились. Тобто це треба передавати. Бо пройде просто короткий час, і це все загубиться. Підкажіть, будь ласка, що робити з вербою? От, якщо котики ще можна засушити, так? То гілочки ці з зеленим листям, що з ними можна? Викидати не можна. Що, як далі з ними бути? Правильно. Ось є освячена верба, яка вона свіжа. Так, котики, які у нас виходить, тут освячуємо вербу, в Західній Україні багато навіть і тут вже починають освячувати баську. Чули таке, так? Ось, і я особисто пам'ятаю, ми навіть цю баську, ці котики, поки йшли з церкви, ми один одного, в першу чергу, цією вербою добре один одного привітали. Як ми завжди казали, не я б'ю, а верба б'є. Від сьогодні за тиждень буде Великдень. Ну, ми як хлопці, поки підростали, приходили додому, вже навіть і тих котиків не було. Це було навіть так. Але коли ти приходив все гарно, так благовійно додому з тими котиками і листя з вербою, то котики там інколи навіть і їли. Я знаю, що наші люди такі, бо вам, каже, вони для здоров'я добре, хтось там чай заварював. Ну, а коли воно висушувалося, його зберігали вдома. Я навіть вдома, нараз ми зберігали, і не один рік зберігалося воно. І потім ми його в кульочок і далі зберігали. Коли люди вже далі, воно зберігається, не знають, що з ним робити, його можна теж переламати, і десь там вдома, або в печі, або десь там на огороді, його спалити, тут гріха ніякого немає. Тобто вогонь можна. Правильно, так? Його і прикопати спалити, також прикопати можна, його гілочки. Можна, так. Я знаю, що люди є, навіть вони вербу, коли освячують, нараз одну гілочку, хтось там себе в саді просто запхає в землю, і вона проростає. Тому, яка тут немає ніяких якихось таких страхітливих жахіть. Хтось, як кажуть, навіть може із цього, як ми на зелені свята освячуємо зілля, так само і тут. Навіть ці листочки, коли вони висушені, навіть трошки гілочки відламати, хто має вдома господарство, я кажу, не раз можна так на тарілочку його покришити, підпалити, цим, скажімо так, духовно, ну, димком пройтись по дому, все-таки освячене, щоб Господь захистив від всілякого злого духа вдома. За вашими спостереженнями, рік повномасштабного вторгнення, так, більше вірян чи менше вірян стало? Чи притримуються люди посту, чи, можливо, вже звикли якось? Так, давайте, добре. Угу. Дивіться, відносно війни ми так само і до ковіда, і під час ковіда було багато, ми пережили за останні роки взагалі такого психологічного випробовування, плюс війна, яка в нас не тільки і за рік, вона в нас і з 2014 року, але і були, як тоді, зміни, що люди виїжджали з окупованих територій так само, і зараз багато людей, які виїхали звідти, приходять до храму, і ось вони шукають українські храми, саме українські, бо все-таки ці люди свідомі, які, дякуючи оцим священникам, які там були, які підналежні до російської церкви, вони, люди свідомо розбиралися, і вони приїхали сюди в Дніпро, вони шукали український храм. І де вони знаходили, там, чи в нашому храмі, чи в інших наших українських храмах, вони старалися, як їм по можливості добиратися, лишатися в храмах і приходити на богослужіння. Ми з ними там стараємось тримати зв'язок мобільний, бо я завжди, в мене є написаний мобільний телефон, я всім говорю, я його не ховаю. Є, подзвонили, написали, через то ми завжди спілкуємося через мобільний інтернет, через вайбери, вони пишуть мені прохання, пишуть не раз записки за здоров'я помолитись, тобто в нас є живе спілкування. Ось, і тому людей стало, звичайно, що більше.
більше людей, але прошу вас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, для кожного із нас, віруючого християнина, повинен бути такий час, що ми завжди розуміємо, правда, навіть коли почалась війна, в якому ми часі були, і вона продовжується далі. Війна не стала легшою, вона стала ще сьогодні важчою, тому багато ми чуємо розповідей про великий наступ наших хлопців. Все воно готується, все знають там командування, але ми повинні тут триматися, також мати свій контрнаступ, молитовний, духовний, для того, щоб хлопцям допомагати, для того, щоб їх підтримувати. Кожного із парафіян є як не брат, не син, навіть яка чоловік, тобто ми знаємо, є родина, як не родина повинна допомагати. Ми повинні гуртуватись на молитву. Я завжди кажу в храмі, йдете в храм, немає можливості там придбати цю свічку, пожертву зробити. Прийшли, попросили, вам свічку дадуть. Немає, прийшов, став, помолився. Але ми повинні гуртуватись, тобто ми повинні якісь міри розуміти, що Бог дає можливість нам сонце світити, посилати ці погодні умови кожного дня різні. Так само ми повинні, як кажуть, завжди бути поруч. Поруч біля нашого Бога, для того, щоб Господь нам допомагав. Це от стосовно, ось, скажімо так, як люди ходять, слава Богу, йдуть, діти приходять, і ми в цьому радіємо для того, щоб, дай Бог, через службу, через сповідь, причастя дорослих, через причастя дітей, духовність буде все-таки ще присутня, і будемо передавати це покоління їм багато цікавих таких духовних речей. Ось. Це на рахунок в нас стосовно, як ходять до церкви. Так, Вірянин. Да. І там ще ви казали про пост. Про так, піст. Цікаво, чи дотримується посту. Дивіться, піст – це є все особисте. Хто хоче постити, той нікому не буде цього говорити. А хто хоче там розказати півмісту, півсвіту, що я ось там починаю постити, ну це його. Бо Господь в Святому Письмі казав, що якщо ти хочеш постити, не показуй це всім. Зроби це таємно для себе. Оте, що в тайні, Господь тобі воздасть явно, якщо ти хочеш. Є люди, які довгий час приходять до храму по стану здоров'я, вони не мають можливості дотриматися посту. Вони приходять, я і так і говорю. Є, як кажуть, потреба щось споживати, їжу, бо інколи люди, навіть коли приходять на причасті, ми завжди знали, що треба там не їсти, не пити, а є люди, які повинні лікарство прийняти, лікарство треба заїсти, чи правильно, щоб в якійсь мірі себе почував організм нормально. Ось, прийдіть, як кажуть, хто хоче полегшення посту, візьміть благословення все. Це і духовне, це не так, що я прийшов зі страхом, слухайте, так, бо інакше. Але і є ще цікаве слово Іоанна Золотоустого, який читається пасхальну ніч на утренні огласительне слово. І там Господь говорить, коли б людина не прийшла, чи зранку, чи навіть ввечері, скажімо так, без 5-12, і цього згадаю, і про цього не забуду. Розумієте? І інші слова Святого Письма, скажімо, це не так, що є там щось порушення якось, але оскверняє людину не те, що входить, а оскверняє те, що виходить. З уст те, що Господь говорить в Святому Письмі, бо виходять помисли, побажання, прокльони, ненависть, все, що сьогоднішній день є в кожного. Розумієте? Тому це один з окремих аспектів. Людина повинна також пам'ятати про те, що входить воно, яка перетравлюється, виходить, а те, що виходить, яка духовне, це навіть не духовне, це воно більше таке, як кажуть, не Боже. Оті всі інколи такі якісь слова, побажання і в сім'ях, і в роботі, і на вулиці, це набагато страшніше, чим навіть говорити про піст. Чого? Прорвемося. Чисті думки, чиста душа. Чисті має душа. Бути, так. Святкувати Великдень – величезне місце, і тут є два аспекти – духовний, обрядовий. Люди часто плутають. Що вам відомо, як цьогоріч буде відзначатись Великдень? Чи будуть якісь певні обмеження? Стосовно святкування Пасхи, духовного і обрядового, ось те, що я говорив вам відносно і верної неділі, так само і воно продовжується і на Пасху. На верну ми приходимо святим зілля, на Пасху ми приходимо, освячуємо пасхальний кошик, те, що там церквою є, скажімо так, молитви читаються для того, щоб освятити пасхальний кошик. Духовне наше, знову-таки, в першу чергу, це є свято, це є воно ось тут, це є наш поступок, бо не раз говорять, що Бог повинен бути ось тут, більше мені нічого не треба. Якби воно так все було, як говорять такі люди, мабуть, і Христос би сказав, що для чого приходити на землю, я там наверху побуду, і все нормально, слухайте, з вами буде. Він прийшов для того, щоб показати
кроками своїми життєвими, що Він прийшов, зробив нам велику, дав нам можливості, як кажуть, в майбутньому спадкувати життя вічне. І от ті свята, які ми святкуємо, ми в першу чергу повинні розуміти, до чого ми йдемо, що не тільки, ще раз кажу, зранку ти встав в 6-й годині, там пробудився, одним натисканням кнопки відправляєш всім привітання і знов ліг спати. Ми повинні показати прояв свій. Навіть люди, які раніше жили, ще кажуть, ті наші і бабусі, коли церков не було, вони кілометри йшли для того, щоб там вони знали, за декілька сіл є церква. І вони готувались до цього. Ми сьогодні, навіть коли церкви вже є дуже багато, коли є можливість, я кажу, вже знають, і проводяться онлайн-богослужіння по храмах, навіть от наша Православна Церква України, Михайлівському монастирі в Києві, проводять кожної неділі, кожного свята літургії онлайн. Можна просто включити і дивитися. Можна приймати участь. Можна подати там прохання помолити за кого. Оце є духовне. Тобто ми повинні робити якийсь крок, прийти до храму, помолитися, приймати участь, щоб наші діти, внуки бачили ці кроки. Кажу, бо завтра не буде навіть кому. А обрядове те, що ми освячуємо, те, що ми, виходить, зустрічаємося з друзями, приносимо пасхальний кошик, а пасхальний кошик, скажімо так, за останні роки він стає все більш цікавішим і цікавішим, коли раніше це що було... Що тільки туди не кладуть. Так, раніше, коли була Пасха, там, виходить, крашенка, ковбаска, сир, там, масло готували ось такі, там, я з Західної України, мама там і хрін давали, там, якісь, сіль завжди давали святити, масло мама готувала все. То сьогодні ніякої ніхто не говорив, що якесь мала бути горілка, коньяк, вина різні. Це просто. І стільки. А інколи бува, друзі, не в осудженні. Ну, коли ти освячуєш, коли люди приходять, всі ж розуміють, що треба обов'язково, що має священник покропити, бо інакше воно не буде освячене. Але коли ти вже сюди прийшов, то вже треба, можна переступити поріг, ну, присядь на лавочку, побудь там, помолись. Оце буде набагато цікавіше, що ти зробив, а не так, що тільки не встиг покропити, десь там щось, йдеш далі, думаю, ну хоч гляну, вже і вітром здуло, вже нікого немає. Так. А ще такі були, слухайте, тільки озираєшся, все вже, дивлюсь, вже оця бутилка, яка там стоїть, вже відкривається, вже все. Тобто, от нас ми повинні розподіляти. От, якщо ви хочете посвяткувати, бо інколи буває інші дивляться, оті, що навіть, скажімо так, готуються, може, як дорослий, хоче стати на християнський шлях, хоче навчитися, хоче прийти. Чого туди він скаже, ходити буду, що там святкувати, на кого дивитися? Якщо священник скаже, ніяких не робить зауважень, він собі так дозволяє, та чого там йти, краще я вдома побуду. От з приводу того, що можна брати з собою, що не можна, от у нас ще таке свято, це Радониця, так, через тиждень після Великдня. Як правильно, що на кладовище брати, що не брати? Бо є люди, які дійсно приносять цілі столи, завалюють, чи це правильно, чи це неправильно? Поминання Радониця, воно починається в 9-й день після Пасхи. Це через тиждень у вівторок. Це коли по церковному уставу звершуються в храмах загальні панахиди, бо 9 днів, виходить, до Радониці, скажімо, не звершуються загальні оці такі панахиди, тільки хіба за виключенням, якщо там в людей є річниці, там 9-ті чи 40-ті чи річниці, от поминання, там є свої пасхального чину. А вже офіційно загальна панахида служиться в 9-й день від Пасхи, теж через півтора тижня, ну, скажімо так, так ви розумієте. Ось, і на кладбище, коли ми приходимо на цвинтар, ми повинні розуміти, що ми йдемо туди, це є святе місце. От для мене цвинтар – це є святе місце. Ми ж не знаємо, хто там є похований і за скільки тих років. Ми не повинні його оскверняти. Ми не повинні там себе вести, як не раз там себе там дозволяють вести люди. І діти дивляться, і потім ми бачимо всілякі відео в інтернетах, де вони там розпивають напитки, хрести ламають, розмальовують, танцюють, бо вони дивляться чому. Якщо батькам можна, чому нам не можна? Тому в це святе місце, цвинтар, ми повинні в першу чергу принести свою молитву. Оті поминання, які там приходять, це є знову таки цей звичай, який прийшов з радянського часу. Радянський час, ми добре розуміємо, що комуністи робили все для того, щоб вбити духовність, для того, щоб осквернити все церковне. Те, що вони робили, нищили храми, руйнували, спалювали ікони, хрести палили, священників розстрілювали. І це от все воно хотіли передавати.
І от люди звикли, що, виходить, як радянський час закінчився, почалась Україна, от, і знову це регіонально, в регіоні, де так, є оці... кожному свої. В нас, от, я завжди це акцентую, от, Західна Україна, ми завжди, там поминальні дні, вони приходять більшості після Пасхи, понеділок і вівторок, світлий тиждень, бо завжди держава давала вихідний, люди приїжджали з міста і на цвинтарі, вони були присутні. Там збиралися біля центрального хреста на цвинтарі. Священник приходив, приходили люди з хоругвами, читалася загальна панахида, ну це була в них там традиція своя. І потім кожен ставав біля могили своїх рідних, священник проходив біля кожної могили, кропив святою водою, співав тропар Пасхи, Христос воскрес із мертвих, і людям давав цілувати Христа, людей кропив також водою, все. Те, що можна приносити на цвинтар, на могилу своїх рідних, завжди було навіть і дозволялося приносити трошки Пасхи і крашенку. От. А всі інші речі, які там я надивився, друзі, забудьте, будь ласка, не робіть цього. Ставлять то горілку на могилу, то цю горілку, дивлюсь, розливають по могилі, то сигарети запалив, поставив. А що ви робите? Він курив, нехай покурить. Тобто якісь такі речі нехристиянські. Це жах, так. Це жах. Тобто це навіть не знає язичники, мабуть, так би себе не вели, як наші от, віруючі християни. Краще прийдіть, приберіть могилу. Чи до Пасхи, чи на після Пасхи, чи вже на Радуницю прийдіть, не спішіть, побудьте, поставте лампадку, помоліться, ставте живі квіти, забудьте про штучні квіти, забудьте про все, що ми раніше ми робили. Так, ми робили це все. Ми повинні розуміти, що потім ті всі штучні квіти, вінки, це все палить потім працівник цвинтаря, і цим всім ми дихаємо, дихають наші діти. Поставте краще, як кажуть, оцю лампадку запаліть, зайдіть, чи на базарі придбайте, чи там храми ви бачили, чи просто прийдіть на цвинтар, побудьте там, помоліться. Дуже влучні поради, дякую вам. Так, це саме краще. Давайте там. Підсумовуючи, скажемо про графік богослужінь, так, на Вербну і на Великдень, якщо на Вербну, можна. В нашому храмі, проспект Металургів 43, це можна навіть так слухати. Богослужіння на Вербну неділю розпочнеться о 9 годині ранку. Після літургії буде освячення верби. Но також в нашому храмі є своя традиція. З 7 години ранку ми будемо освячувати вербу, та як все рівно люди працюють. Люди приходять, освячують вербу, хтось йде на богослужіння, хтось йде у своїх справах, бо там до дітей, до рідних. І під час літургії ми також будемо освячувати вербу. Це стосується 9 числа, 9 квітня, вербна неділя. Пасхальна літургія в нашому храмі буде служитися о 6 годині ранку. У 5 годині ранку ми відчинимо храм. Ми ж знаємо, що не відміняють комендантську годину. З 12 години ночі 24:00 до 5 години ранку 16 квітня комендантська година і до 12 вечора 15 числа храм буде там, ми по можливості, може, і відчиненим глянемо, бо ще ввечері буде там своя церковна служба, а вже в 6 годині ранку 16 квітня розпочнеться святкова літургія, під час також якої ми будемо освячувати Пасхи, і вже після літургії також будемо освячувати Пасхи впродовж дня, там, я думаю, до години 12-ї, 1-ї, ну, як вже всі прийдуть, щоб освятити Пасху. Ось дякую. Так. Дякую. Да, будь ласка. Дякуємо дуже. Не забуваємо оберегти свої душі, не забуваємо про духовність під час всіх цих свят. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про те, що варто знати вірянам про Вербну, Великдень та Радуницю. Гостем нашої студії був Ярослав Малерик, капелан та настоятель Свято-Духівського храму Православної церкви України. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».